носит имя Франца Захера, придворного кондитера. Почти 200 лет назад он впервые приготовил такой шоколадный бисквит с абрикосовым джемом и глазурью. С тех пор это самый любимый десерт на свете. Его рецепт тайно замечательный. Кстати, вот такая круглая – знак того, что торт оригинальный. Вау, вот это красота! Торт Захер нужно пробовать именно в таком месте. Австрийцы любят выделиться, но все у них должно быть оригинально. Обрізають при лиці. Які хімічні основи, я не розкажу. Хтось мені з хімії показав, хто простіше про соус, що вона росте. Ну так, того, що вона росте. Ще одне питання. Можливо, у вас в когось є гріхи. Можливо, тих гріхів немає. Але я вам ще сьогодні щось підкажу. На всякий випадок на майбутнє можна зробити. Входите в собор. З лівої сторони є сувенірна лавка. Не обов'язково там сувеніри купляти, щоб гріхи відпустилися. Але обов'язково вона мусить бути відкрита. Дивіться, закрита. Вони назавжди залишилися під нами, їх ніхто звідти не віймав. А в 1988 році, 50 років проголошення Гітлера вам зробили цю меморіальну, ту площу, як меморіальна площа.